свого часу в Сальвадорі відбулося кілька руйнівних землетрусів. Понад 10 тисяч осіб лишилися без домівок. Серед них була і Марія Понсе, яка довгий час жила на вулиці, бо просто не мала грошей на новий будинок. Та Марія не здалася і знайшла вельми оригінальний вихід із ситуації. Власне житло вона вирішила створити з пластикових пляшок і у такий спосіб допомогти не лише собі, а й екології. Дерево, пластикові пляшки та стаканчики стали основними матеріалами для будівництва. З кришечок Марія зробила мозаїку на стінах і підлозі. Естетика для літньої жінки теж була дуже важлива. Її дім став надзвичайно популярним серед туристів, які називають його «зачарований котедж». Жінка залюбки показує їм творіння рук своїх і живе на гроші, які лишають її відвідувачі. Навіть найбезнадійнішу ситуацію можна перетворити на щось дивовижне.